Меѓународен систем на мерни единици. Украински јазик. Міжнародна система одиниць. Українська мова. Секунда. Секунда. Минута. Хвилина. Час. Година. День. Доба. Седмица. Тиждень. Месяц. Місяць. Година. Рік. Деценія. Десятиліття. Век. Століття. Міленіум. Тисячоліття. Міліметр. Міліметр. Сантиметр. Сантиметр. Метр. Метр. Кілометр. Кілометр. Квадратен метр. Квадратний метр. Грам. Грам. Кілограм. Кілограм. Тона. Тонна. Літр. Літр. Хектар. Гектар. Децибел. Децибел. Херц. Герц. Калория. Калория. Джул. Джоуль. Волт. Вольт. Ампер. Ампер. Ват. Ват. Целзиусов степен. Градус Цельсия. Келвин. Кельвин. Степен. Градус. Мол. Моль. Кандела. Кандела. Не заборавайте да се предплатите на нашиот канал. Не забудьте підписатися на наш канал.